У Подільську затримали наркодилерку. 39-річна мешканка міста вдома виготовляла опій. Жінка виявилася наркозалежною, вона перебуває на обліку в лікарні, але віднедавна вирішила зайнятися ще й реалізацією. Розчин опію вона розфасовувала по медичних шприцях і у такому вигляді продавала. Поліцейські затримали жінку на гарячому. У неї вдома провели обшуки, речові докази вилучили. Вилучені засоби були направлені на експертне дослідження. Наразі вирішується питання про оголошення жінці підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Збут наркотичних засобів». Жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна.